Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Ну, друзі, пройшла доба, не дві години, як я думав замочити ці два саджанці, що були показані мною в минулому відео. От, а пройшла доба. Доба після того, як я їх замочив у гуматі. От, ну, от бачите, такий от вигляд вони мають через добу. Ну, що вам скажу, давайте їх дістанемо. Так, покладемо, приберемо наш гумат. Ну дивіться, я навіть не очікував такого результату. Набрали вони вологості все-таки. Так, да, є тут підсохші от кінчики коріння, вони такі не відновилися, але є, от дивіться, бачите, от стали пружними такими, от пару цих корінців, от такі от вони, бачите, налилися водою і стали пружними. І сама от точка росту, теж вона така не, здається, не зовсім висохшою, а як набрала вологості. Тобто, ну, в будь-якому випадку, я зараз піду і посаджу її там в рядок спаржі, той, що вже проросла, що вже росте, укоріняється, посаджу її. Там на тому місці, де там, може, десь пропали пару саджанців, якраз туди я посаджу оці два саджанці. І, так би мовити, наш експеримент продовжується. От якраз переконаємось, наскільки можна, як можна довго тримати саджанці спаржі, взагалі без нічого, без вологи, без умов. От тут, ну, їх зберігання. І чи буде з цього толк, чи оживуть вони, чи оживе спаржа. Отож, не переключаємо канал, зараз йдемо саджати. Ну от наш рядок спаржі, бачите, саджанці йдуть активно вгору. От, пускають нові пускають пагани. Бачите, вже от деякі вже вийшли. Ну я от приміряю цей, ну майже по пояс мені. Пояс, оце найбільший. От, саджанець кинув пагін. От, ну і так от виглядає, бачите, до кінця наш рядок спаржі. Ну, а садити, от бачите, тут от, мабуть, все-таки пропав один. Ці два саджанці, от на цьому місці. От. І саме тут, між оцими двома цими саджанцями великими, ми посадимо наші оці от саджанці, які ми замочили. От. Ну, зараз викопаю необхідну ямку. От і туди їх розкладу і покажу вам. Так, ну от розкопав я те місце, де будемо садити наші два саджанці. От бачите, між оцими двома великими. От розкопав, зробив ямку таку невеличку. Ну, до речі, знайшов старі саджанці, ті, що садили ми ще весною. От, ну і так, вони, звичайно, ну один майже пропав. От зараз покажу, дивіться, бачите, оце залишки. Оце залишки, залишки саджанців. Ті, що садили весною. От, от один, бачите, майже пропав. У нього точка росту, ну, вже майже відгнила. Але десь отут ще, бачите, пускає такі біленькі. От, трошки частина саджанця маленька, дуже ще жива. Посаджу його, може щось буде. А один саджанець, бачите, ось о, той, що, ну, я думав, що вони пропали обидва, але він, дивіться, оцей живий. От щось мені сподобалось, може його під'їли слимаки, от вершок зразу. Але він, бачите, відпускає корінці, воно і живий. Тобто цей однозначно посаджу, і він буде рости, з нього буде толк. От. Ну, а це от, це наші. От наші саджанці, ті, що майже 3 місяці пролежали сухі. От їх буду садити теж на це місце. Так, ну от зараз розкладу і покажу вам, як вони там будуть лежати в нашій ямці. Так, ну от, розклав я саджанці. Бачите, точкою росту вверх. От. От, вверх. От, і той майже пропавший саджанець посередині поклав, може щось із нього теж буде. Ну тепер от на 10 см присипати треба землею. От. Присипаємо трошки землею.
от щоб їм легше було, не багато, десь сантиметрів 10 землі зверху, от, щоб їм легше було прорости. От, ну і все. От. Так і залишаємо, і подивимось десь, я думаю, ну не раніше, ніж через місяць, ну може раніше буду приходити сюди контролювати, підрию може коли, подивлюсь, як вони там проростають, не проростають. От. Ну і той саджанець, який у нас вижив, теж зараз десь піду посаджу. От так, ну от, кому було цікаво така інформація, от, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, буде ще багато цікавого.